яким би не видався рік, а відпочинок все ж необхідний. Можливо, хтось захоче поїхати на море, а хтось залишиться в місті. Як би там не склалося у вас, але ж літо повинно бути насиченим, як справді. Зробити так, щоб це літо вдалося, запитаємо у Світлани Касаєвої. Світлана – туристичний гід Україною. Дуже раді вас бачити, пані Світлано. Ви багато подорожей вже здійснили і кожними вихідними кудись мандруєте. Так? Тож, що треба для того, щоб правильно розподілити свій вільний час і як треба підготуватися до того, щоб все пройшло вдало? Доброго дня всім. Хочу вам сказати, що і готуватися не потрібно. Потрібно просто мати бажання. І для того, щоб гарно відпочити, зовсім не обов'язково мати багато грошей. Можна мати їх зовсім небагато. Вибрати любий вихідний. У нас є таке розуміння, як тур вихідного дня. Це не нове названня, але я з людьми спілкуюся, і багато мені людей, які були за кордоном, які були, де вони тільки не були, вони навіть не знають, що є таке тур вихідного дня. Тобто для мандрівки потрібно просто вибрати оператора, який пропонує тур вихідного дня, і поїхати кудись на один, на два чи на три дні. І це буде, ну, дуже весело, тому що велике коло спілкування. Це буде ж дуже багато картинок і дуже багато яскравих вражень. І навіть за один день ви зможете побачити дуже багато всього цікавого. І навіть покупатися на пляжі. Ага, так. Але ж кажуть, що після таких вихідних потім людина тиждень відпочиває. Неправда. Ні, навпаки, тиждень вона дуже, і не тільки тиждень, а навіть набагато більше, вона має яскраві враження і вона має дуже приємні спогади. А це наше психічне здоров'я, а психічне здоров'я вона повністю ну, і до фізичного здоров'я має відношення. Пані Світлано, а якщо обирати маршрути, то Україною от зараз є що подивитися. І які найдальші місця вам вдавалося відвідувати, от знаходячись в Дніпрі? Тобто, куди можна поїхати на вихідні? Дивіться, можна вибрати, можна, якщо на один день, наприклад, на один день, да, ну, ось вчора ми були, у нас був тур вихідного дня, Запоріжжя, Хортиця, що ми бачили на один день? Ми сіли тут в Дніпрі в комфортабельний автобус з кондиціонером. Ми переїхали на Хортицю, ми побували на Козацькій Січі. Після цього ми сіли на катер, спустилися в шлюзи, і в нас був круїз навколо Хортиці. Далі ми дивилися виступ січових козаків, і це просто дуже сильні враження. І закінчили ми тим, що ми переїхали в старий каньйон, каньйон Старого Дніпра, а острів Хортиця ділить Дніпро на дві половинки. Новий Дніпро і Старий Дніпро. Так от Старий Дніпро – це глибокі ущелини. Це наскільки гарно, і там завжди чиста вода, до речі, не потрібно їхати кудись дуже далеко за враженнями. Ми по скелям, по гірській стежинці, і це можуть, ну, люди любого фізичного стану. Ми йдемо до Ластівчиного гнізда, потім повертаємося і відпочиваємо на пляжі. Тобто, дивіться, скільки всього ми за один день, які враження були. Люди... Багато, так, да, справді. Тобто, за один день, якщо ми порахуємо, що ми бачили, угу, де ми були, да, і які ми задоволені і щасливі, просто щасливі, повертаємось додому. Це за один день. Також можна і на два дні. Ну, наприклад, Харків перший день, другий день, Святогірська Лавра, і також там є круїз, також там пляжний відпочинок. На три дні вже можна поїхати в Карпати. Вже тури в Карпати, п'ятниця, субота, неділя. Можна. Ну, звісно, угу, потрібно пам'ятати, що Карпати, якщо це тур на три дні, то ще ми з Дніпра дорога, прибавляємо ще. Дорога туди, так, дорога туди, назад, назад виходить п'ять днів. Угу. Так. Але все ж таки, це враження. Але треба не сидіти вдома, я до чого веду. Треба не сидіти вдома. До речі, хочу сказати, більш активні у нас жінки, мабуть, чоловіків таки потрібно з дивана якось стягувати. Пані Світлано, багато чого з'явилося зараз в Україні нового, те, до чого ми не звикли. Які є пропозиції на сьогодні і чи можна сказати, що в Україні вже таки починає щось рухатися і ми стаємо більш туристичними? Ну, що нового з'явилося? Ну, навіть в Дніпропетровському регіоні у нас з'явилися нові готелі, навіть які тягнуть на рівень 5 зірок. Ось, дивіться, ми бачимо вже таку красу. Це ті варіанти відпочинку, які можуть бути. І, пані Світлано, ви там побували в усіх оцих місцях. Дивіться, це ми дивимося Умань.
Це не ми не можемо сказати, що це щось нове, але дуже багато людей знає, що є Софіївський парк. Вони знають, що це дуже гарно, але вони там не були. Так, зібратися і поїхати. Зібратися треба і поїхати, себе да. Зібрати. Зібратися і поїхати. І знаєте, дуже багато людей, ну якось так тяжко, але потім кажуть, ми такі задоволені, що ми поїхали. Ну не можу сказати. Ось ми бачимо це фото, да, це весілля в Петриківці. Здається, Петриківка, вона просто рядом, просто поруч, да, а там козацький хутір Галу. А там етнографічний музей, це ми на горі Калитві, до речі, підіймалися. Грибний тур, це не в Карпатах, це у нас тут під Дніпром. Подивіться, які в нас гриби. Можна поїхати і гриби позбирати. Можна їхати родиною, так? А можна обрати компанію. І поїхати з компанією. І навіть можна поїхати одному, розумієте? Тому що в нас збірні тури, є день, така-то дата, такий-то тур, і ти навіть ще один не хочеш сидіти вдома, тобі немає з ким поїхати. Поїхали з нами. Подивіться, що ми побачимо. Це Ластівщине гніздо на Хортиці. Угу. Замок Попова, а це також у нас тут, в нашому регіоні. Да? Ми звикли, що замки – це Карпати. Подивіться, у нас… Я думаю, що не всі навіть і знають, що є такі, такі місця у нашій області навіть, звісно. Вже не говорячи про усю Україну, а Україна дивовижна. Є що побачити і як це все показати, і де набратися емоцій, вражень, які потім залишаться на все життя. Так, звісно. І більше того, 2020 рік показав, що люди не могли подорожувати за кордоном. Знаєте, ми завжди, що в нас така нація, що ми вважаємо, що десь там краще. А тут от у нас не так. Але у 2020-2021 році вони не могли виїхати за кордон, і вони подорожували Україною. І ці люди кажуть, та ми й не знали, що таке у нас є. А чому, як ви думаєте, мало пропозицій, чи, можливо, не Ні. так це гарно представлено, як вміють люди з інших країн показати свої вигідні пропозиції? Я думаю, що таке справа не в тому, показуємо ми себе гарно, але все ж таки людина чомусь вважає, що десь там краще, ніж тут. Це мій такий погляд. Ну, з приводу там відпочинку на пляжах, наприклад, класичного, до якого багато хто звик, людина увесь рік працювала, відкладала собі гроші і витратила на такий комфортабельний відпочинок десь на пляжі, полежати, позагоряти, повідпочивати. Як ви думаєте, ось цей варіант можливий десь у нас в Україні? Ну, це справді, Чорне море таке у нас є, але звісно, чи є такі пропозиції, де звісно. Все Ну, є такі пропозиції, у нас також є море, ну яке не яке, а Азовське, воно саме лагідне, саме ніжне, є Чорне море. Ну я б сказала, що в нас дуже росте такий популярний курорт, про який в нашому регіоні не дуже він такий популярний, це Коблєво. Я б сказала, хто хоче відпочити в Україні, але на рівень Турції і Єгипту, можна подивитися на готелі Коблєво, там є на що подивитися. А ціни? Пропозиції? Звісно, такі ж... ціни не низькі, але потрібно розуміти, ми чомусь постійно так говоримо, та там, за кордоном навіть дешевше, ніж у нас. Ну, у нас також може бути трішки краще, ніж навіть за кордоном, і це також вкладається дуже багато грошей. Я все-таки вважаю, що гарний відпочинок, він не може бути дешевим. Ну, це так. Треба розуміти, що так. Люди, якщо вони вам тут пропонують щось, то вони теж вкладаються. Вони теж дуже вкладають, і гарний відпочинок не може бути дешевим. Як відпочивати, так? Так а от так. Якщо, наприклад, мінімальний бюджет, і молоді люди, ну, студенти, наприклад, хочуть щось побачити, хочуть відпочити і набратися сил на увесь наступний рік, які можуть бути пропозиції в такому напрямку? Дивіться, справа в тому, що ну, це я так, мені так здається, да, я спілкуюся з багатьма людьми, і мені так здається, що у людей відпочинок, віддих, да, відпочинок – це суто пляж, от суто пляж. Але насправді, ну, наприклад, мені ну, дуже нудно навіть один день провести зранку до вечора на пляжі. Да? Ну, ви ж така емоційна жінка, звичайно, вам треба рухатись. Ну, можливо, у людей, які там дуже тяжко працюють, можливо, їм треба полежати. Да? Можливо. Я вважаю, що все-таки інтернет, Google, у нас вам покаже абсолютно все. І можна вибрати і на Чорному морі, і на Азовському морі.
ну, те, що тобі по душі, і те, що тобі по грошам. Пані Світлана, а як ви думаєте, який запитаніший, активний чи пасивний відпочинок більше в Україні? Все ж, ви багато з людьми спілкуєтесь. Оскільки я в активному відпочинку, то мені здається, що активний. Угу. Так. Але я знаю, що дуже багато людей, от у мене, наприклад, недавно був турист, який вирішив на 1 травня, вони все життя їздили там в Єгипет, в Турцію, і вони тут подумали, що вони не були в Карпатах. Це просто за 3 дні вони вирішили, що вони їдуть в Карпати на 3 дні, зробили замовлення, ми дуже довго їм підбирали залізничні квитки, все вдалося, вони поїхали. І ось він приїхав і пише, звісно, ми навіть не знали, що є такий відпочинок, ми звикли зовсім по-іншому відпочивати, але нам дуже сподобалось, ми поїдемо ще. Да, тобто людина до чого звикла, ось вона і вибирає, то Єгипет, то Турцію, то там, ну десь пляжний відпочинок, вона навіть не думає, що можна по-іншому. І ви самі собі маєте сказати, до саме якого відпочинку у вас є більша склонність. Угу. А можна спробувати і те, і інше. Можна наприклад, поїхати в якусь країну, так, ви для себе обрали той шлях, так, а на вихідних, чи там, можливо, літо ще буде, так, обрати ось такі 2 вихідні. Навіть один. І побачити один, навіть і так, побачити, і побачити чого багато, багато чого в Україні. Так. Ну, насправді, якщо комбінувати такий відпочинок, людина буде задоволена, вона буде наповнюватися. Вона не просто десь отримає враження, так, а вона буде знати, що у нас в Україні не гірше. Хоча б ну, так. І не гірше. І більше того, це вирішує питання, до тебе приїхали там гості, чи друзі, чи рідні, да, на декілька днів. Їх потрібно зайняти. Або ж дитина зараз на канікулах. Ти можеш цей вихідний взяти дитину кудись поїхати. Тобто, щоб дитина не сиділа постійно в гаджетах. До речі, я б рекомендувала дитину, можливо, навіть і в дитячий табір відправити. Це також дитячий туризм дуже розвинутий і дуже гарний. Тобто, можна... Ось ми зараз ще бачимо фотографії, пані Світлано, ось такі чудові місця. Ну, як ви думаєте, да? Не хуже, чим... Та не гірше. Не гірше, чим десь за кордоном. Навіть. Подивіться, це Хортиця. Угу. Це Хортиця, це ми на катері, і ось рибаки в Казані, нам зварили юшку, до речі, я її дуже не люблю, але тут я їм з задоволенням. Ну, а як ви думаєте, треба щось готувати з собою, там, не знаю, які харчі, там, що брати, як взагалі? Знаєте, дуже непогано взяти з собою щось і десь там сісти, в нас завжди є вільний час, де можна сісти в гарному куточку, але все ж таки в нас такі місця, що навіть ти, якщо не хочеш з собою брати їсти, завжди є кава. У нас ну, достатньо місць, де є кава, де є щось перекусити. Угу. Тобто, в принципі, про це можна не турбуватися. Ну, так, щоб, знаєте, щоб півдня не шукати потім місце, ні, де поїсти, ні. Де щось випити. Сучасні тури пророблені так, щоб це було зручно для туриста. Так, а якщо люди хочуть самі, наприклад, так, вони собі думають, як же нам, куди нам поїхати. Чи є рекомендації? От ви вже багато де побували. Можете порадити нашим глядачам. Куди би, в першу чергу, ви би рекомендували поїхати? Знаєте, я дуже люблю Хортицю. Ось всі мимо Запоріжжя їдуть на те ж Азовське море чи на Чорне море. Да? Всі знають Васильівку, особливо ті, хто за власним кермом, там завжди є затори, і всі водії про це знають. Так от, в цій самій Васильівці є замок Попова, є зоопарк хижаків, він такий достойний, ну, це для дітей, для дорослих. Є заповідник Лиса Гора і навіть стежина, яку ми називаємо, що це стежина, ми йдемо по казковому Лукомор'ю. Є Панське озеро, де коли ти за кермом і так втомився, і дуже спека. Панське озеро, де купалася сама Катерина ІІ. Можна там зупинитися, попити джерельної води і скупнутися навіть. Да? Тобто, але ну, про це треба знати. Про це треба знати, про це треба знати, да. Ну, звісно, ти можеш набрати там щось, там, ну, кам'яні могили, начебто всі про це чули, да? Ну, можливо, за замок Попова чули, а за парк хижаків не всі чули. Заповідник Лиса Гора, та мало хто знає. Угу. Ну, бачите, не вистачає все ж інформації у нас в Україні. Якщо на увесь світ прогреміла інформація і всі знають ті місця, от Мальдиви, наприклад, всі хочуть побувати, так? А як про Україну і про ті ось невеличкі такі заповідні зони, чи там, можливо, там зоопарки, те, що у нас є, на увесь світ мало інформації. А як ви думаєте, чого нам не вистачає, аби стати справді туристичною країною на сьогодні? Я думаю, що перше, не вистачає контакту
з чиновників, з туроператорами на місцях. Да? Тобто навіть у нас, я пам'ятаю, навіть була років два тому провідних операторів збирали в облраді і питали, як ви вважаєте, ну, що потрібно зробити. Але, на мій погляд, ця розмова нічим продуктивним не закінчилася. А почули ми про те, що на цілий рік було виділено всього лише 300 тисяч грошей для розвитку туризму в Дніпропетровській області. Так. Ну, це хіба що на якихось проспекти там туристичні, да? І то ми їх не бачили. Тобто, мені здається, що все-таки можна робити і телепередачі, можна на мапі там виставити деякі такі місця не тільки по Дніпропетровській, а й сусідній області. Да, ми ж можемо поїхати і в Полтавську область, і в Запорізьку. Мабуть, що так. Угу. Пані Світлано, ну і наостанок. Багато зараз батьків піклуються про дітей, про їхній відпочинок і не знають, як же дитину оздоровити. Чи є рекомендації, якщо, наприклад, дитина з батьками не може поїхати на море, а залишається десь в області, так? Чи є якісь варіанти? Можливо, є табори, які ще працюють у нас, бо колись це все було, як зараз. І це велика проблема. Якщо раніше ми могли сказати, що дуже багато дідусів, бабусів були в селах, то зараз всі дідусі, бабусі, вони також в місті. Дитина сидить ціле літо в гаджетах, да? Тобто є в нас табори. Я б рекомендувала батькам звернути увагу на Скадовськ, тому що це дійсно дитячий курорт. Там дійсно оці водорослі, які роблять повітря з йодом, так? Ти приїжджаєш, відчуваєш оцей запах, і батьки кажуть, що наші діти там побули, вони дійсно менше хворіють. Дуже гарні табори в Скадовську. Дуже гарні табори є в Кирилівці. Я не знаю, чи можу я казати назву цих таборів. Ні, назву, да? На жаль, не можемо, але дуже люди зможуть подивитися, дуже почекати. Дуже є гарні табори в Яремче, Карпати, так от, і є туроператори, які доставляють діток до табору. Це дуже важливо, тому що поїхати, одвести дитину туди-назад, ну, багато часу, багато грошей. Тобто все є зараз в Україні, є. Треба просто все знайти. Є. Добре, що ви сказали, дуже дякуємо вам за цю інформацію. І насправді хочеться, щоб і дорослі, і батьки за літо оздоровилися, набралися сил і з наступного року вже приступали до виконання своїх завдань і обов'язків. Дай Бог, щоб всі були здорові. Звичайно, а здоров'я – то найголовніше. Тож, дякуємо, що прийшли, пані Світлано. Ну, а ми прощаємося з вами до завтра. Дивіться телеканал «Відкритий» і зустрінемось вже о 13:30 завтра. До побачення.